дивитесь програму «Голос Америки» студія Вашингтон. В американській столиці для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Державний секретар США Майкл Помпео переніс візит в Україну. Як повідомляють у Державному департаменті, подорож також включала візит до Білорусі, Казахстану, Узбекистану та на Кіпр. Причиною називають необхідність державного секретаря перебувати у Вашингтоні, щоб продовжити стежити за ситуацією в Іраку. У Державному департаменті додають, цитую, «Візит Помпео буде знову запланований найближчим часом. Він чекає з нетерпінням на цю подорож». Президент Трамп закінчує 2019 рік згадкою про Україну. Відповідаючи на запитання журналістів у своїй резиденції на Флориді, президент знову назвав Україну корумпованою державою і похвалив президента України Зеленського. Щодо процесу імпічменту, президент заявив, готовий до будь-якого розвитку подій. Поза його словами, не зробив нічого поганого. Це була ідеальна, абсолютно відповідна розмова із дуже добрим чоловіком, із дуже добрим президентом. Гадаю, він дуже добре справляється. Значною мірою його обрали президентом через корупцію. У них надзвичайно велика корупція. Все, що вам треба зробити, прочитати розшифровку, або ви можете піти і поговорити з президентом України. Президент України голосно і чітко заявив, і я ціную його заяву. Він багато разів казав, що не було тиску. Міністр закордонних справ України заявив, що не було жодного тиску. І це вся справа. Президент Трамп також наголосив, що Європа та НАТО мають більше допомагати Україні. Дуже гарна жінка, скажу вам чесно, канцлерка Меркель. Де вона? Де французький президент Макрон? Чому вони не виділяють гроші Україні? Чому лише Сполучені Штати? Ці країни повинні вкладати кошти в НАТО. Вони також повинні давати більше допомоги Україні. Нагадаю, від початку війни на Донбасі Німеччина надала Києву фінансову допомогу у майже 1 400 000 000 євро. Водночас у наданні військової допомоги відмовила. Про це напередодні Нового року повідомив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. І в перший день Нового року ми хочемо запросити вас до селища Санта-Клауса, що неподалік Лос-Анджелеса. Парк «Село Санта-Клауса» назвали Північним полюсом, адже для багатьох каліфорнійців, де літо круглий рік, вже чудом є побачити Санту і сніг. Там побувала наша Христина Шевченко. На висоті близько 2000 метрів посеред гігантських ялин – казкове село. З самого ранку тут сотні дітей, бажаючих потрапити у казку. Я ельф-консьєрж. Коли люди приходять, я підказую їм, куди піти і що подивитися. А це брат Санти – король Кельвін і його дружина – королева Мудрість. Після знайомства з королівським подружжям час вирушати до пані Клаус. Дружина Санти влаштовує чаювання і вчить дітей етикету. Давайте перевернемо чашки і навчимося, як правильно їх тримати. Кожне чаювання я закінчую найдорожчим для мого серця – розмовою про дух Різдва. Це любов, щедрість і як жити в любові. Далі дорога веде до затишної хатинки Санта-Клауса на Північному полюсі. Дідусь дарує дітям солодощі та фотографується з ними. Щастю дітей немає меж. Я подякував йому за цукерку. Для багатьох мешканців вічно теплої Каліфорнії побувати у місті, де все вкрито снігом – велике задоволення. Це снігова казка. Тут неймовірно прекрасно. Не можу побажати нічого кращого на свята. Згодом уся родина Санти збирається на святковий парад та урочисте запалення ялинки. Після знайомства з Санта-Клаусом і усією його родиною відвідувачі парку можуть сісти біля вогнища, зігрітись і попити гарячого какао. Власник парку каже, це місце історичне. Село Санта-Клауса – це перший парк розваг франшиза в Америці. Його відкрили у 1955-му за 6 тижнів до Діснейленду. Парк надзвичайно популярний, адже пропонує не лише зустріч із Сантою, а нагоду зануритись у різдвяну зимову казку. Христина Шевченко, Віталій Чвак, «Голос Америки», Каліфорнія. Щасливого і вам нового року.